День добрый, мой друг. Назовем ще Вячеслав Заруцький. Очікуємо з Росії, аби повідати правди о тим краю. Так ще стало, що приїхав один раз до Варшави, до моєго приятеля Роман Фан Польщі, щоб накрінчити фільмик, споткати ще і так далі. Хотів вам повідати тільки правду. Так, так. Я все, я в Варшаву переїжджаю. Так, понравилося город? І з того часу помишляв, що хотів би тут мешкати. Дещай прозмовляємо о Варшаві, але також о Москві. В речевістості хотів би порівняти Варшави з Казанем в Росії, поніваж сон ані повєшхні і лічби людності, але то на інний раз. Увага! Роботи на високості. Ну так, дуже високості. Діщ порівнюм те дві столиці. Був в Москві в Єнці ніж раз, а обід з німешком у Варшаві. Поняваш їжджі на ровеже, пропоную порозмовляти перед всім о транспорті і порушанню ще по місті. В Варшаві і в Москві. Січ-ровіров у Варшаві лічить уж около 740 кілометрів трас. В Москві на той час тільки 280. Так виглянда схемат щенжик ровірових в Москві. Всі те небескі переривані паси – то щежки ровірови. Окрім воку у Москві не є щенжка ровірова, а тільки границя міста. А зараз побачимо, як виглянда схемат щенжик ровірових в Варшаві. Як видач, по Варшаві можна порушити ще ровером без жодних проблем. Не вспоминаю он с'юж о тим, що в Варшаві можна скористати ще спеціального прому для роверів, аби приправити ще пшеш жеки. Під час, коли в Москві в більшості випадків не можна навіть перекрочити автостради на ровежі. Розмовляємо зараз о корках в місті. В 2020 року Варшава займувала 5 місце серед польських міст і 47 місце на світі. Поріг корку в столиці Польщі виносив 31%. Москва в тим самим року заєла перше місце серед 416 дужих міст свята, в яких проводжено бадання. Затлачення в Москві виносить середньо 61%. Середня прендкость руху в місті виносить 20-25 км на годину. Для того велю мешканців Москви їжджі самоходом з дому до найближчої стації метра, паркує самоход і їжджі до праці метром, а вечором вратся до самоходу в тен самий спосіб і їжджі додому. Належи, однак, пам'ятати, що не єстиш єдно особу, ктори рано бенджі хчав їхач до праці метром. Таких особ бенджі значні в'єнці. Не віджав ім таких проблем в Варшаві. Овшем, сон ту корки, але в порівнянню з іними дужими містами, в ктурих мішкав, нема то порівняння. Метро в Варшаві в годжінах щиту єсть рівніш бардзо вольне. Понадто, хотів би зауважити, що транспорт публічний рівніш не є затлачений людьми, і можна вигодно доїхати до праці. В Москві всюди сон тумі люди. Очевидно, повіш мені, що в Москві є кілька разів в'єнці люди, і то порівняння не є справедливе. Але хоче чи повідати, що всі пінензи Росії з всіх регіонів і републік трафіяю до Москви. Наприклад, з Татарстану, де ще уроджілим, 90% доходу з продукції і рафінації ропи нафтової трафіє до Москви, позаставляю з Татарстанові тільки 10%. Для того порівнюю Варшави з Москвою. Поніваж в уєнчопроцентовому бюджет Москви є значно вищий, ніж бюджет Варшави. Якость життя. Варшава – то місто, знане з задбаних зелених теренів і богатого життя культурального. Високий пожом едукації і достемп до опіки здоровотної причиняючи до поправи якості життя. Лічні музеї, парки і видаження культуральні справляють, що місто є атракційне для мешканців і туристів. Москва оферує рівніш широку гамму заєнч культуральних і рекреаційних.
Але висока генстощ залюднення, квестія середньосков'я і інфраструктуральне могло негативно впливати на якість життя некоторих мешканців. Уровень загрязнення і токсинів в воздухі... Позьом занічищень і токсин в повітрі є огромний. Teraz nie widać tego na kamerze, ale ogólnie rzecz biorąc, jeśli opuścisz Moskwę, zobaczysz smog nad Moskwą. Miasto jest bardzo zanieczyszczone. Z powodu tego smogu zawsze wydaje się, że w Moskwie niebo jest szare i matowe. Ситуація мешканьова. Варшава є динамічним містом, і ситуація мешканьова одверчала тен характер. Місто оферує різнородні типи мешкань від старих забиткових будинків по новочесні в'єжовці. Єднак в останніх латах однотоване взрост цін мешкань. Звлаще в центральних популярних дільницях. Може то утруднить молодим родинам і мешканцям о низьких доходах зналіження недорогого мешкання. Ситуація мешканьова в Москві в дужій мірі одверчала її статус найвеншого міста в Росії. Місто оферує широкий вибір мешкань, в тим забиткові будинки в центрі міста і новочесні комплекси апартаментові на обжежах. Єднак висока генстощ залюднення і престиж ніктурих обшарів може провадити до високих цін мешкань, звлаще в історичним центру. Існує рівніш проблем пристепності ціновий мешкань для обивателі о низьких доходах. В некоторих випадках родини са змушені мешкати поза центром за взгляду на низші ціни мешкань. Це може провадити до довгих подруж до праці люб інституцій едукаційних. З того поводу і дуже дуже корки. Крутко о Москві – то пірстень огородів і хамовники, де мешка еліта. Тутай мешкають богаті. Mieszkają tu dzieci bogatych ludzi. Na południu miasta mieszka proletariat. Liubercy i Kotelniki to piekło. Wschodnia część miasta to bałagan. A na północy są tylko biedni ludzie. Dużym plusem Moskwy jest to, że nie musisz patrzeć na kalendarz ani zegar, aby udać się do jakiegokolwiek sklepu. Ponieważ możesz kupić wszystko, czego potrzebujesz, nawet o pierwszej w nocy w niedzielę. Bez względu na to, czego potrzebujesz, możesz kupić wszystko. Od chleba do lodówki. Sklepy spożywcze, apteki i kwiaciarnie nigdy się nie zamykają. Są otwarte 24 godziny, 365 dni w roku. Oczywiście życie w Warszawie jest nieco łatwiejsze niż w Gdańsku, ale nadal bardzo cierpię w niedzielę z powodu zamkniętych sklepów. Poza tym w Warszawie jest jednym z najwygodniejszych i najbardziej komfortowych miast, w jakich kiedykolwiek mieszkałem. Uważam nawet, że jak na tak duże miasto, на вулицях є дуже мало людей, навіть в неділю. Вулиці са праві завжди пусті. Вілі субскрибентів мовили мені, що бути туристом в такому дуже місті – то одно, але мешкати там – то зупевне, що іннего, і що мені ще то не сподоба. Але увірш мені, по життю в Азії Варшава видає мені ще дуже мало. Найменей, однак, чисто відбиваючи ту вистачаюся дуже видажень, є метро, яке діяло поправні, і огульне життя вже це є докладне тим, чого шукали. Був в кілька містах в Польщі, але ліпшого міста, ніж Варшава, ще не бачив, і певне не побачу. Подорожувавам дуже дуже по Польщі, дуже дуже. В різних містах був, майже в кожному більшому місті був. І, однак, вважаю, що кожне місто дуже унікальне. Кожне місто ще вирізняє, має свій клімат. Kraków to zupełnie inny klimat, Wrocław to zupełnie inny klimat, Poznań to zupełnie inaczej, rozkopane. Gdańsk fajne, nie? Ale podoba mi się w Warszawie, że tutaj wszędzie, prawie wszędzie, oprócz Szczecina, jest blisko, dość blisko. I jednak jak wyjeżdżałem z Naddniestrza, jak wyjeżdżałem z Tyraspola, to poszukiwałem czegoś większego miasta, większych wrażeń. Na samym początku, jak tylko przyprowadziłem się tutaj, to pytali, Polacy pytali, dlaczego Warszawa? I spotkałem falę hejtu nawet, ponieważ swój wybór, tak, że... Hejt był z Krakowa, nie? Hejt był z różnych, ja nie wiem skąd byli ci ludzie, ale była takie warszawka, nie, po co ci tę warszawkę? Tak, no mój wybór, no mi się to podoba i mi się to bardzo podoba. I
Ja uważam, że to jest mój wybór i mi się tu podoba. Jest tu może nawet, to jest miasto hałaśliwe, tak jak niektórzy mówią. Oczywiście porównując z innymi polskimi miastami, tak, owszem, jest hałaśliwe. Ale porównując na przykład z tą samą Odessą, tu nie czuć tego tłoku, tu nie ma takich, że ludzie się nie przypychają, każdy szanuje twoją przestrzeń, nie? I bardzo często w godzinach pracy jest tak, że to miasto jest nawet puste, bym powiedział, w niektórych miejscach. To jest bardzo dobrze wszystko zrobione, sam transport publiczny bardzo dobrze zorganizowany i jeszcze się rozwija w lepszym kierunku. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku, dziękuję bardzo za subskrypcję na Patronite i do zobaczenia w następnym odcinku.